Пішли в ліс. Йдемо в ліс. Йдемо в ліс. Оце ліс. Темний, притемний. Класний, прикласний. Такий. А ну, шукайте избушку на курьих ножках. Баба Яга тут? Да? Чёрт, так, да? Це настоящий ліс. Це, мабуть, настоящий ліс. Ось ти ще лісу не бачив, а зараз тобі треба покрити. Сосичка вела якусь пташечку. Берта, я ось. Ти мене шукаєш? А то третик. А Берта де? Загубила, вона в лісі ша. Не що, ретики. Ось малий. Ось малий. А що це? А хто це оце Ю? Дивися, хто це Ю? Це хто Ю? Хто це їв? Це лисичка їла, да? Придос. Ось, дивіться, хто? Це хто? Лисиця їла, да? Це лисиця їла, наверное, да? Це, наверное, їла лисиця, да? А ну шукайте цю лисицю, де вона, да? Лисиця, а ну пішли на неї шукати. Зараз знайдемо і з'їмо. Да? Собаки ж м'ясо їдять.